Стартовий інтенсив. Миколаїв – лідера серед міст України за темпами створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Що робити з гамузом відповідальності, головами новостворених ОСББ, розповідали на курсах, що проходили на базі департаменту житлово-комунального господарства. 5 днів, години теоретичних та практичних занять, купа важливої інформації, без якої і не знаєш, з якого боку підступитися до нових обов'язків. У грудні 60 голів новостворених ОСББ пройшли базове навчання з управління будинком, що традиційно влаштовує департамент ЖКГ. Тут дуже різні вчились люди, із великих домів, із ОСМД, які 2 дома. Из маленьких домов. У каждого как бы свой путь, но все они, по крайней мере, на курсах говорили, что это то, что им было нужно, и просили продолжение, но уже более в расширенном как бы, объеме знаний. Наразі в місті налічується близько 800 ОСББ, і за цим показником Миколаїв в лідерах на теренах України, так само, як і в питанні співфінансування з міського бюджету. 90 на 10, которые работают уже много лет, и успешно. Ну, это единичный случай по городам Украины. Как правило, это все намного меньше, где вообще есть поддержка из бюджета. Это, как правило, намного меньше и неограниченное количество раз, как у нас некоторые уже поуспевали по 2 раза, по 3 раза заходить на программу, то есть за эти годы. 30 січня усі слухачі курсів отримали відповідні сертифікати. Втім, здобуті під час навчання знання – то лише основа для успішного старту управління будинком. В голів ОСББ – безліч питань. В департаменті ЖКХ запевнили, його двері завжди для них відчинені, адже за ОСББ – майбутнє, і творити його легше разом. Максимально популяризируйте ОСББ, максимально привлекайте всех своих знакомых, как бы уже вот такое общество здесь собралось достаточно обширное, ну, вы покроете весь Николаев. Анастасия Прокофьева, Сергей Каланжов для «Объективу».